У Хмельницькому прощається із загиблим захисником України Олександром Левчунем. Чоловікові було 27 років. Власної сім'ї він ще не мав. У нього залишилися батьки та сестра, розповідає друг родини Віктор Вознюк. Це наші кумири. Їхній син загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Сашка знав з дитинства маленьким ще. Дуже прекрасна людина, молодий. Фактично, що ж він побачив в своєму житті? Пішов добровольцем. Олександр Левчунь був родом із Хмельницького. Сусідка Надія так розповідає про загиблого військового. Дитина дуже добра, дуже. Така сім'я добра, в них дуже добра. Останній раз, як він приїхав в відпуск, то він моєму внукові сказав, що ти знаєш, Ваня, мій внук Ваня зветься, він сказав, що я міцний, я їх всіх поборю. Другого провели в останню путь сьогодні українського захисника Олега Табунщика. Чоловік проживав у Маріуполі, розповідає його сестра Антоніна Яцишина. Російські окупанти знищили його дім. Сім'я Олега виїхала з рідного міста. Чоловік пішов добровольцем захищати Україну. Батьки жінчини допомогли, жінка з дітьми в Луцьку, а його батьки ще були до вересня місяця, майже до жовтня, там в Маріуполі, а потім вже вирвалися сюди. От, то вони тут в Хмельницьку, а він прийшов з плавання, пішов на війну. Пішов відвоювати своє. Антоніна Яцишина розповідає, мати Олега Табунщика родом із Хмельниччини. Сюди його батьки виїхали, втікаючи від війни. Олегу мало б виповнитися 44 роки. У нього залишилася дружина, двоє дітей та рідний брат, який також захищає українську землю. Ще одна сестра Євгенія Василенко каже, Олег Табунщик був поранений на Донеччині. Накрили їх мінометним вогнем. Він 27 числа попав в лікарню 3-го, сповістили батькам, вони поїхали туди, і, на жаль, він помер. Брат, люблячий син, відповідальний батько, патріот України. Обох загиблих українських воїнів поховали на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.